Слава Ісусу Христу! Приємно бути у вашій українській біблійній церкві. І я хочу сказати, що ваші діти дуже схожі на наших. Так само моляться про Україну щиро. Так само дякують Бога за свою церкву. І це, з однієї сторони, об'єднує нас як українців. З іншої сторони, ми відчуваємо ту біль, яку продовжує нести наш народ. Бог через цю війну, яку продовжує, щось робить з українцями, формує народ, справжній народ. Ми, як українці, починаємо усвідомлювати про те, що ми не гірші нічим за інші народи. І в той же самий час нічим не кращі за інші народи. Через цю війну ми усвідомлюємо про те, як нашому народу потрібне Євангеліє. Як Євангеліє потрібно нам, і як ми маємо підбадьорювати один одного в слові про Христа. Як ми маємо передавати це слово нашим дітям, тому що апостол Павло говорить в посланні до римлян, що наше з вами покликання – це покоряти вірі через Ісуса Христа всі народи. І тому ваші діти гарно говорять англійською мовою, і наше завдання – передати їм Євангеліє. Вістку про те, що колись Христос прийшов в тілі з роду Давида, але Він воскрес із мертвих, щоб показати себе Сином Божим за могутністю Божої слави. І щоб наші діти могли слово про Христа, слово про Євангеліє нести далі. Тому ми, як українці, маємо підбадьорювати один одного, допомагати, підтримувати спільність, зміцняти віру один одного. Благовістити Євангеліє своїм співвітчизникам, якщо Бог посилає нам в наше життя, і бути готовим благовістити Євангеліє всім. Амінь. Давайте прочитаємо один уривок. І це буде не стільки проповідь, можливо, скільки рефлексія, роздуми деякі. Це Євангеліє від послання апостола Павла до римлян. Послання апостола Павла до римлян. Але спершу я хочу задати вам запитання. Згадайте, будь ласка, чи отримували ви коли-небудь в своєму житті подарунок чи благословіння, які спочатку були призначені не для вас, а стали вашими? Наприклад, комусь не підійшли по розміру чи не сподобались гарні джинси, і вам їх віддали. Або комусь не сподобалась гарна сукня, чи не підійшла по розміру. І хтось її отримав. Знаєте, це змішані почуття. Неочікувано приємно. Розумієш, що в першу чергу це не для тебе, але в кінці кінців воно твоє. А що, коли мова йде про якийсь більш цінний подарунок? Чи благословіння. Знаєте, мені так одного разу перепав дуже гарний спортивний велосипед. Один місіонер з Америки, з Флориди, приїжджав в Житомир. Ми займалися разом служінням, і він, йому сподобалось, і він захотів приїжджати в Житомир часто, регулярно, щоб це був як його друга домівка, і він дуже любив їздити на велосипеді. І він з Америки заказав собі під себе сучасний спортивний велосипед. Він був пілот літака, і йому компанія, через те, що він пілот, доставила його майже безкоштовно, він його розпакував. І трапилось так, що буквально через місяць, через два у нього змінилися обставини життя, йому треба було терміново повертатися в Америку. І він каже, ну що, Руслан, це твій велосипед. Знаєте, було неочікувано приємно. Я про це не думав, я цього не шукав, я це не планував, і мені потрапився велосипед. Зараз, коли я в Америці вже 2 роки, він уже служить іншому брату. Брату-благовіснику, який їздить по благовістю по Україні на велосипеді, декілька братів. І ми прийняли з цим братом-американцем таке рішення, що цей велосипед має служити. Знаєте, я знаю ще одну серйознішу історію. Я знаю одного пастора церкви в містечку, якому місіонери з Америки, в Україні, якому місіонери з Америки придбали бус на служіння. Це районна церква,
потрібно було звозити людей з сіл. І ось вони привезли дар на служіння для того, щоб купити бус. І коли вони приїхали і передали цей дар на служіння, вони попросили мене перекласти йому історію, яка стояла за цим бусом. А вони розповіли історію, що в їхній церкві, навіть, здається, тут Джорджії, була сім'я, у яких був один син, американці. Сім'я американців, християн, у них був один син, який вчився в школі. І батьки відкладали йому на майбутнє навчання в коледжі. Поки він вчився в школі, вони відкладали на особливий рахунок гроші для його майбутнього навчання в коледжі. Але коли він був підлітком, він захворів на рак і, на жаль, через деякий час помер. Я знаю, що дехто з вашої церкви пережив ці особливі випробування. І його батьки-християни пожертвували ці кошти на місію в Україні в пам'ять про свого сина. Я думаю, що пастор зовсім по-іншому переоцінив це благословіння, коли він почув цю історію, те, яке він отримав для свого служіння. Тому спасіння, яке ми з вами отримали, як дар Божої благодаті у Христі Ісусі, в першу чергу був призначений не для нас, язичників, виходців з інших або представників інших народів. А в першу чергу дар Божого спасіння призначався для юдеїв, Божого народу. І ми, язичники, отримали це спасіння, тому що юдеї спіткнулися, що означає, не повірили у свій час в те, що Ісус є Месія, Він був розп'ятий на хресті за Святим Письмом, Він воскрес із мертвих за Святим Письмом, і апостол Павло пише про це в 11 розділі, з якого ми будемо читати. 11 розділ послання до римлян. Тому апостол Павло хоче в цьому уривку, який ми з вами прочитаємо, щоб ми, язичники, представники інших народів, цінували. Цінували тим даром спасіння і цінували тим даром благодаті, який ми отримали через віру в Христа на фоні тимчасового відступу Ізраїля. Апостол Павло хоче сказати через цей уривок, що дар Божої благодаті не має викликати в нас зверхність і хвалькуватість. Знаєте, він пише послання до римлян. Це церква, яка знаходилася в столиці тогочасної могутньої імперії. Туди стікалися бізнесмени, туди стікалися люди, які представляли собою якусь цінність, талант. Ви знаєте, що таке столична церква? І, можливо, в цій церкві, знаєте, було десь таке відчуття. І апостол Павло акуратно, м'яко говорить про те, що дар Божої благодаті і спасіння, і служіння не має викликати в нас зверхність, хвалькуватість, а смиренне і глибше шанування Бога. Ми маємо цінувати те служіння благодаті, яке Господь відкрив і довірив кожному із нас. Давайте прочитаємо послання Павла до римлян, 11 розділ, з 11 по 20 вірші. Отже, я запитую, хіба відкинув Бог свій народ? Зовсім ні. Адже я ізраїльтянин з нащадків Авраама, з Веніамінового племені, не відкинув Бог свого народу, який він наперед знав. Хіба не знаєте, що Писання каже про Іллю, коли він скаржився Богові на Ізраїль? Господи, повбивали твоїх пророків, порозбивали твої жертівники, і я залишився сам, і шукають і моєї душі. І що ж каже йому Бог у відповідь? Я залишив собі 7 тисяч, які не схилилися на коліна перед Ваалом. І з 11 вірша, мій уривок був з 11 вірша. Отже, запитую, чи спіткнулися вони, щоб упасти? Зовсім ні.
Але через їхнє падіння прийде спасіння язичникам, щоб їх самих спонукати до ревнощів. Якщо ж їхнє падіння є багатством для світу, а їхня втрата є багатством для язичників, то наскільки більшою була б їхня повнота? Кажу вам, язичникам, оскільки я є апостол для язичників, то я прославляю моє служіння. Може, цим я викличу ревність своїх рідних за тілом і спасу декого з них. Бо коли їхнє відкинення є примиренням світу, то чим же є їхнє прийняття, як не життя із мертвих? Коли ж деякі з гілок відломилися, а ти, будучи дикою оливкою, прищепився до них і живишся з кореня і соку оливкового дерева, то не хвалися перед гілками. Якщо ж хвалися, то пам'ятай, що не ти корінь носиш, а корінь носить тебе. Скажеш, галузки відламано, щоб я прищепився, гаразд. Вони відломилися через невірство, а ти тримаєшся вірою. Не величайся, але бійся. Ось такий уривок, де ми, знаєте, Бог не хоче викликати в нас через цей уривок якесь почуття меншовартності чи відчуття якогось, знаєте, боргу. От часом людина може тобі щось зробити так, що ти маєш відчувати себе боржником для неї на все життя. Ні. Бог хоче тут показати, щоб ми дійсно розуміли і цінували даром Його благодаті. Дар благодаті на спасіння і дар благодаті, честі, привілея стати Божим народом і бути служителями нового заповіту. Щоб це викликало в нас правильне розуміння, правильне відношення і правильну участь в служінні церкви, де Бог довірив нам. Тому я хотів би, щоб ми коротко пороздумували над такими трьома речами, що робить моє служіння цінним. Що робить моє служіння славним? Подивіться, апостол Павло говорить про те, що він каже, я прославляю своє служіння. Що робить моє служіння славним, тим, яке відображає Божу славу, в першу чергу, в контексті помісної церкви. І коли ми дивимося на початку, коли ми згадуємо життя і служіння апостола Павла, це не дає відповіді на всі питання про служіння. Ні, це просто такі, знаєте, три короткі думки, погляд на служіння апостола Павла, те, що він говорить про своє служіння в контексті юдеїв, їх тимчасового відступу і навернення язичників. Перше, що робить наше служіння цінним – і що робить наше служінням славним, що означає відображає Божу славу, це коли ми усвідомлюємо, що Богу належить право визначати наше служіння. Іншими словами, наша покірливість, а не примхливість. Що я маю на увазі? Апостол Павло був апостолом для язичників. Він став цим апостолом не за своїм бажанням, не за своїми мріями і не за своїм аналітичним складом розуму, не через свій власний аналіз. Він став юдей із юдеїв, фарисей, який колись навчався у ні Гамаліїла, став проповідником Євангелії для язичників за Божим покликанням. Одного разу апостол Павло сказав дуже важливу і щиру фразу, коли Господь Ісус явився йому у великому світлі по дорозі в Дамаск. Апостол Павло, який тоді ще був Савл, сказав щиро: «Господи, що накажеш мені робити?» І ви знаєте, це не була пафосна молитва, щоб якось вразити Бога. Це було відкрите до Господніх інструкцій і скерувань серце Савла.
І я думаю, що в той момент він і став Павлом. Він став маленьким, він поменшив себе, коли він сказав: «Господи, що ти накажеш мені робити?» І ми читаємо з вами в діях, Бог дав йому інструкції. Крок за кроком. І апостол Павло почав їх виконувати. Павло, ми читаємо з вами в 9 розділі, з 1 по 5 вірш, дуже сильно любив свій народ, Ізраїль. Він дуже щиро бажав, щоб вони пізнали, що Ісус є дійсно Месія. Він був готовий так само ревно їх переконувати в цій істині, як раніше за цю істину переслідував. «Скажу істину, кажу у Христі, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Дусі Святому, я маю великий смуток і безупинний біль у своєму серці. Адже я бажав би сам бути відлучений від Христа задля моїх братів, моїх рідних за тілом, тобто ізраїльтян, яким належить синівство, слава, завіти, законодавство, служіння і обітниці. Їхніми є батьки, і від них же за тілом є Христос, який є Бог над усіма, благословений навіки. Амінь». Апостол Павло говорить про те, що його серце було прив'язане до юдеїв. Серце його страждало і було розбите від того, що вони в основній масі своїй не повірили в слово про Ісуса, про те, що Він – обіцяний Месія. Апостол Павло був готовий йти на самопожертву для того, щоб хоч якось, я думаю, що він мріяв про те, що він зможе донести вістку про Христа, що він зможе переконати їх із старого заповіту, що дійсно Месії належало бути розп'ятим, що Месії належало воскреснути. І він про це щиро говорить і щиро старався робити. Але Господь відкрив Павлу, що юдеї його не послухають, і він буде посланий проповідувати добру вістку спасіння язичникам, людям чужим для нього, чужим по крові і чужим по духу. Про це пише апостол Павло, знаєте, без всякої зверхності, Римлянам, 10 розділ, 19 вірш, він каже: «Першим сказав Мойсей, я пробуджу у вас ревнощі не народом, і народом нерозумним викличу у вас обурення». Це сказано до юдеїв по відношенню до інших народів, язичників. Ми не можемо порівнятися з юдеями в багатьох речах. І апостол Павло, знаєте, як представник цього народу, більше всього хотів допомогти своєму народу, але він виявляє покірливість Богу у своєму покликанні. Він не шукає робити те, до чого прагне його серце, він дає право Богу визначати те, як він має служити. Це дуже важко. Але апостол Павло не соромиться казати, що в цьому він є приклад для нас. Коли він дає слово настанови, ефеським пресвітерам, у 20 розділі книги «Дій святих апостолів» він говорить такі слова. Це 20 розділ з 17 по 21 вірш. «З Мілета, пославши в Ефес, він закликав пресвітерів церкви. Коли вони прибули до нього, Павло промовив до них: ви знаєте, що з першого дня, відколи прийшов я до Азії, я перебував з вами весь час, служачи Господу з усією покірливістю, зі слізьми і випробуваннями, яких я зазнавав через змови юдеїв». Апостол Павло каже: я служив у вас, язичників, 3 роки. Був фізично з вами, з усякою покірливістю Богу. Ви для мене, в загальному значенні ніхто. Не те, що я вас зневажаю,
мене нічого з вами не пов'язує. Але коли Господь дав мені цю відповідальність, коли Він мені чітко показав, що це моє служіння, нести Євангеліє вам, я старався бути покірливим Богу до кінця. Зі сльозами, можливо, це не те, що я хотів, це не так, як в мене виходило. Він був, не знаєте, не побув рік, не сподобалось, поїхав собі далі. Він був стільки, скільки Господь Духом Святим наказував йому бути в цьому місці, для того, щоб виконати свою місію. 26-27 вірші, він каже так: «Тому я свідчу вам сьогодні, що я чистий від крові всіх, адже я не ухилявся від того, щоб об'явити вам всю Божу волю». Апостол Павло каже: «Я учив вас, язичників, всьому, що ви маєте знати про Євангеліє, про здорову науку Ісуса Христа, про всі питання життя, про всі питання служіння». Знаєте, це для мене виклик, як для пастора, для проповідника. Часом тобі хочеться говорити слова, які, знаєте, тільки заохочують, тільки несуть щось добре, легке, приємне. Є теми, на які не хочеться говорити, є теми, які не хочеться піднімати, є теми, які хочеться замовчувати. Але апостол Павло, ще розуміючи пророків Старого Заповіту, і як Бог їх учив, розумів, що є теми, які ти мусиш піднімати. Тому що якщо ти не піднімеш, ти будеш винний перед тими людьми, до яких Бог тебе послав служити. Тому в проповідників, пасторів дуже важка задача, так як учить Павло, говорити всю волю Божу. Не упускати тем, моментів, які представляють собою важливість і цінність для духовного зростання церкви. Апостол Павло каже віруючим в Ефесі: «Я це зробив. Я відкрив вам все, що Бог мені відкрив у Христі. Я вам все проповідував, навчав і передав. І я спокійний». Тому, через те, що апостол Павло відповідально виконував довірене йому Господом служіння, він мав свободу і сміливість сказати: «Я прославляю своє служіння. Я прославляю своє служіння. Я бачу його цінність. Я розумію задум Бога по відношенню до своєї церкви і до мене, як інструмента, де Бог мене використовує, як інструмент його слави через проповідь Євангелія». Тому якщо ми хочемо, щоб наше служіння було цінним, якщо ми хочемо, щоб наше служіння, яким би воно не було, прославляло Бога і було корисним для церкви, воно починається з того, що це Боже покликання. Моє служіння – це Боже покликання. Я маю усвідомлювати, що це те, що Бог дає мені по своїй благодаті, дарує мені і відповідно скеровує. Коли мені дають подарунок, якісь гарні джинси, як подарунок, я ж не можу сказати: «О, а що ці джинси такої фірми, не такої?» Це дар. І Бог каже: «Цей дар цінний для тебе, в цьому є цінність, і в тому, що ти спасений, і в тому, що ти будеш робити те, що я тобі кажу». І тому запитання для нас: чи запитував я, як християнин, у Бога, як одного разу зробив Савел, щиро і серйозно: «Господи, що належить мені робити?» Чи задаю я це питання сьогодні собі знову і знову? Яке служіння я маю виконувати в помісній церкві? Дай мені повірити в те, що воно дійсно добре і корисне. Відкрий мені, підтверди це через церкву. Нехай це будуть не мої просто мрії, уявлення чи прагнення. І ще одне запитання. Чи покірний я Богу в моєму служінні, розуміючи, до чого я покликаний, і як я це маю виконувати в помісній церкві на її добро? Чи розумію я цінність і унікальність свого служіння і як воно взаємодіє з іншими членами в тілі Ісуса Христа? Чи прославляю я в такий спосіб своє служіння, яке Бог мені довірив? Друге, апостол Павло говорить, що навернення людей до Христа і зростання у Христі учнів
робить наше служіння славним. Про це він говорить в 14 і 15 вірші. «Може, цим я викличу ревність своїх рідних за тілом і спасу декого з них. Бо коли їхнє відкинення є примирення світу, то чим же їхнє примирення, як не буде, як не життя із мертвих?» Апостол Павло, він не тільки розумів, що йому належить робити від Бога, але він розумів ціль, для чого він служить, в чому є сутність його служіння, сутність його завдання. Павло розумів, що він служить Богу, щоб язичники наверталися до Бога і славили Його. Ставали Божим народом, служили Богу і в свою чергу вістку спасіння несли далі. Щоб він так намагався служити, щоб це викликало ревність в юдеїв, його народі. Коли юдеї бачать, як язичники приймають Божу вістку, і Дух Святий сходить на них, і народжує їх, і перетворює, і вони починають ставати Божим народом, який щиро славить Бога, Бог наділяє їх мудрістю Христовою. Апостол Павло це робив щиро для того, щоб викликати ревність в його співвітчизників, в його народі, юдеїв, так, щоб і дехто з них могли спастися. І він говорить про те, що це була ціль його служіння. В посланні до Коринтян, 2 Коринтянам, 3 розділ, 2-3 вірші, апостол Павло каже: «Ось наш лист, це є ви. Він написаний у наших серцях, його знають і читають усі люди. Ви показуєте собою, що завдяки нашому служінню ви є лист Христа, написаний не чорнилом, а духом живого Бога, не на кам'яних скрижалях, а на тілесних скрижалях ваших сердець». Апостол Павло каже: ви є доказ нашого служіння, ваше змінене життя, ваші змінені Духом Святим серця, ваше служіння, ваша спільність. Є говорить про те, в чому смисл і ціль мого служіння як апостола язичник. І те саме він пише Солонянам, 1 Солонянам 2:20. Він каже: адже ви є наша слава і радість. Слово, коли ми з вами читаємо Новий Заповіт, ми бачимо особливо дії святих апостолів, як Бог вшанував служіння апостола Павла, скільки людей навернулося через його служіння. І з язичників, і юдеїв. Скільки було утворено церков, скільки було зрощено християн, і скільки було підготовлено служителів. І все це було ціллю і результатом покірливого служіння Богу. Те, що робив щиро Павло. Він каже про те, що навернення, проповідь Євангелія, зрощення у вірі учнів Ісуса Христа – це те, що має бути стратегічною ціллю кожної церкви. Це те, що має об'єднувати кожне служіння в церкві. Воно має працювати на те, що люди приходять до Христа – і люди зростають у Христі як Його учні. В церкві є різноманітні служіння. Ми про це не будемо сьогодні говорити. Дуже різні. Всі вони визначені Богом, але всі вони мають служити одній стратегічній цілі – спасати людей і робити їх учнями Ісуса Христа. І кожне окреме служіння, кожен член помісної церкви ми маємо в той чи інший спосіб служити на досягнення цієї цілі. Служити на цей результат. Дивіться, як цікаво. Апостол Павло говорить в діях, знов-таки, до ефеських пресвітерів, дуже серйозне застереження. Дуже серйозне застереження. 20 розділ, 30 вірш. Він каже: «Із поміж вас самих встануть мужі, які будуть говорити перекручене, аби потягти учнів слідом за собою». Що має робити церква? Що ми маємо робити як служителі Нового Заповіту? Ми маємо допомогти людям
прийти до Ісуса Христа, і ми маємо допомагати людям слідувати за Ісусом, зростати в ньому. Що роблять лжевчителі? Апостол Павло каже, що будуть робити лжевчителі? Лжевчителі будуть вести людей за собою. Вони не хочуть, щоб люди йшли до Христа, вони хочуть, щоб вони йшли за ними, за людьми. В цьому різниця служіння церкви. Ми покликані так само, як самі, виховувати учнів Ісуса Христа, допомагати людям приходити до Христа, бути успішними, розвивати свої стосунки, зростати в вірі, в добрих ділах служіння. І практичне застосування. Запитання до кожного з нас. Чи допомагає моє служіння людям навертатися до Ісуса Христа? Чи підбадьорює моє служіння їх слідувати за ним? І ще одна важлива. Чи викликає моє служіння здорову ревність серед моїх невіруючих, серед мого невіруючого оточення? Серед моїх дітей, серед моїх родичів, серед моїх батьків шукати Бога. Апостол Павло каже, я так виконую благовістя, я так проповідую Євангеліє язичникам, що мої співвітчизники мають ревність. І ця ревність допомагає декому із них покаятись. Коли ми служимо в церкві, це має викликати правильну, здорову ревність серед нашого невіруючого оточення. Вони мають цікавитись. Має Бог виконувати роботу в серцях наших дітей, в серцях наших рідних, в серцях наших батьків. Чи заохочує моє служіння інших людей в церкві ставати активними членами і служителями Ісуса Христа? І останнє, про що я хотів, щоб ми звернули з вами увагу в цьому тексті, це шанування Бога, а не наше величання, прославляє наше служіння. Коли ми в результаті нашого служіння глибше шануємо Бога, коли ми в результаті нашого служіння глибше боїмося Бога, а не підвищуємо себе, це те, що прославляє наше служіння. Це те, що каже апостол Павло в 17 і 20 вірші. Коли ж деякі з гілок відломилися, а ти, будучи дикою оливкою, прищепився до них і живишся з кореня та соку оливкового дерева, то не хвалися перед гілками. А якщо хвалися, пам'ятай, що не ти корінь носиш, а корінь носить тебе. Скажеш, галузки відламано, щоб я прищепився, гаразд. Вони відломилися через невірство, а ти тримайся вірою. Не величайся, але бійся. Що означає «шануй Бога, май благовіння перед Ним в тому, що Він розробив з тобою і в тому, що Він робить через тебе». Ми, будучи гілками дикої оливки, апостол Павло каже, ми привиті до домашньої оливки. Уявляєте собі, да? Взяти, відчахнути дику, ви, я думаю, бачили і дику оливку, і домашню, особливо, хто міг бути десь на півдні. І ось взяти цю дивку, і привити її до домашньої оливки. І написано, що ми з вами живимося, ми беремо свою силу, ми беремо здатність з кореня і соку оливкового дерева. Ми беремо все від Христа. Ми беремо від Духа Святого. Те, що ми можемо робити для слави Божої, це те, що Бог дав нам. Як здатність, як дар, те, що ми можемо розвивати і застосовувати, але не для того, щоб хвалитися перед іншими гілками. І апостол Павло каже, пам'ятай, що не ти носиш корінь, а корінь носить тебе. І ви знаєте, те, що апостол Павло закликав християн, те сам він розумів. Він мав право це вчити нас цьому сьогодні, щоб наше служіння було плідним і зрілим, тому що він так розумів і так робив. Подивіться, як він пише цікаво про себе. 1 Коринтянам, 15 розділ, 10 вірш. Він пише так. «Та благодаттю Божою я є тим, ким є». Апостол Павло, апостол для язичників. «Його благодать, яка в мені не була марною, що означає, я відповідально віднісся до свого служіння, бо я трудився більше за них всіх». Знаєте, кого він тут має на увазі? Апостолів.
Ого, апостол Павло дозволяє собі сказати, що він більше всіх апостолів потрудився. І в той же самий момент він себе зупиняє і каже, але втім не я, а Божа благодать, яка була зі мною. Після всього того, що він зробив, після всього того, що він досягнув завдяки Божій благодаті і своїй вірності, це не підняло його, не надуло його, а зробило смиренною людиною. Тому ми маємо служити Христу вірою. Ми маємо досягати успіху в служінні. Наше служіння має приносити плід. І апостол Павло каже, маєш успіх, не величайся. Не величайся, але бійся, шануй Бога, дякуй Бога, прославляй Бога, тому що це Його сила, це Його мудрість, це Його здатність, дарована тобі і застосована тобою. Давайте задамо собі запитання. Чи розумію я, звідки в мене сила і здатність до успішного служіння? Чи розумію я, що це не від мене? Це корінь, це соки, які живлять мене, незалежно від того, яке я служіння виконую. Чи розумію я, що кожному дається різна сила і здатність до служіння в церкві? Коли я отримую успіх в служінні, чи віддаю я подяку і славу Богу? Коли в мене щось вийшло? Коли мене похвалили? Коли мене підбадьорили? Чи є в мене той момент, коли я щиро віддаю Богу подяку і хвалу за успіх, який я отримав в своєму служінні? Коли я можу щось зробити в церкві краще за інших? Це мене надимає чи наповнює глибшою пошаною перед Богом? Нехай ці роздуми, про які ми з вами мали, на основі послання до римлян, допоможуть кожному із нас мати успішне служіння. Так, щоб ми не посоромились сказати, я прославляю Бога за служіння, яке Він мені дав. Амінь. Святе Письмо говорить, що служіння благодаті, служіння Духа і нового життя, славне служіння нового заповіту починається з самого головного, із спасіння, із навернення. Ми не можемо своїми ділами заробити Божу прихильність, ми не можемо своїми ділами і зусиллями навіть в церкві придбати вічне життя. Спасіння – це особливий Божий дар благодаті. В Біблії написано, що всі люди згрішили і позбавлені Божої слави. Ми, кожен із нас, позбавлені Божої слави, і ми маємо це розуміти, навіть коли як християни, ми справедливо заслуговуємо на Божий гнів. Кожен із нас, і я окремо, ми заслуговуємо на вічне осудження. Це те, що по справедливості ми заслуговуємо, але Бог свою любов доводить до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. І написано, те, що не міг зробити закон через гріховність нашого тіла, те Бог зробив, пославши свого Сина в подобі гріховного тіла і засудивши наш гріх в його тілі. Слово Боже говорить, що кожен, хто сповідує своїми устами Ісуса Христа Господом, і кожен, хто повірить у своєму серці, що Бог воскресив його із мертвих, той спасеться. Кожен, хто повірить в Христа, написано, не буде засоромлений. І кожен, хто закличе Господнє ім'я, буде спасений. Тому що написано, один є Бог для всіх і щедрий до всіх, хто покличе Його. Це вістка спасіння. Я її сьогодні нагадав для того, щоб, можливо, хтось є серед нас, хто ще не знає Бога. Хто ще не впевнений, що Божа любов вас досягла, що ви прийшли до Нього. Пам'ятайте, ось так можна отримати найбільший дар Божої благодаті. Дар спасіння і вічне життя. Через віру в Христа як Сина Божого, закликавши Його ім'я –
визнавши себе грішним перед Богом. Якщо є така сьогодні людина, пам'ятайте, що Бог любить вас, Він кличе вас до себе, і Він каже, що сьогодні це ваш день. Завтра ми не знаємо. Ми знаємо історію про цього хлопчика в школі, і прийшла важка хвороба. Тому, коли Господь кличе, повірте в те, що Він любить вас, і Він доводить свою любов, що Христос помер за вас на хресті, за ваші гріхи. І це те слово, яке ми з вами маємо не соромитись, нести. Апостол Павло каже, я ніколи себе не проповідував. Я завжди проповідував Христа. Брати і сестри, ми покликані з вами нести радісну звістку. Відшукувати невіруючих українців, інших людей, які відкриті до Євангелія. І ми покликані допомагати один одному зростати в вірі. Коли ми переживаємо нелегкі обставини, хтось в одній мірі, хтось в іншій, хтось в один спосіб, хтось інший, ми покликані об'єднуватись навколо Євангелії і допомагати один одному ставати кращими учнями Христа. І в цьому буде проявлятися наше славне служіння. Служіння, яке прославляє Бога і збудовує Його церкву. Амінь. Давайте помолимося. Дорогий Небесний Отець, дякуємо Тебе за ці серйозні слова, які апостол Павло не побоявся написати римлянам. Можна було цю тему якось обійти. Можна було якось по-іншому. Але він щиро, для того, щоб підкреслити цінність Твого дару, який ми сьогодні отримали, ті, хто не шукали Тебе, ми знайшли Тебе. Ті, хто не запитували про Тебе, ми отримали Твоє спасіння, сьогодні ми можемо бути Твоїми служителями, служителями Нового Заповіту, служителями Духа, а не букви, служителями Духа, а не плоті. Я прошу Тебе, щоб Ти допоміг нам бути покірливими в нашому служінні Тобі. Я прошу Тебе, щоб Ти допомагав кожному із нас через своє служіння досягати невіруючих людей. Пам'ятати про те, що це в цьому смисл. Невіруючі люди і наші ближні, і наші родичі, і тих, які біля нас ти посилаєш в церкві, в наших стосунках, на роботі, ми маємо досягати Євангелієм. Ми маємо допомагати один одному зростати в вірі, готуватися до зустрічі з тобою, розширяти твоє царство. Господи, і коли ти даєш комусь успіх, гарний успіх, коли хтось посвячено застосовує свої дари, дай, Господи, не підноситись, але дай глибше шанувати Тебе, розуміти Твій задум, розуміти Твою благодать і служити Тобі, і прославляти служіння. Просимо все це з вірою, з подякою. Отець, Син і Святий Дух. Амінь.